Ален, что, не приняли? Нет, отказали. Сказали, нет места, если будете лежать на полу в коридоре, мы вас... І так дуже часто у ковідному відділенні, яке готували з весни, за вимогами Департаменту охорони здоров'я є 20 ліжок. До кожного підведена кисень, а лежить у відділенні вже 40 хворих. Сьогодні в авіацію, а вони будуть рішати місце шукати нам. А взагалі стан пацієнта яке? Середньої тяжкості. Яка сатурація? 65. Лікарні, яка готова забрати покровського пенсіонера, немає. Тому те, що Миколі Дмитровичу запропонували місце в коридорі інфекційного відділення, не так вже й погано. Задихаюсь. Сили нет, задихаюсь. В найближчий час у Покровську повинні з'явитися додаткові ліжка для ковідних. Всього їх буде 80. 40 пацієнтів, що є сьогодні, лікує 35 медиків. Їх катастрофічно не вистачає, як і обладнання для діагностики. Це черга на єдиний працюючий рентген. Ну, вже часа три. Для чого? Рентген легкий зробити. Болієте? Да, вже вторую неділю болію. Ну, я, мабуть, час стою. Ну, я сама для себе пройшла. У мене муж тяжело болен. Ужас. Там простояла з 9 часов до 11, щоб до врача попасти. Тепер тут сижу з 12, з начала першого, щоб попасти сюди. Щодня в черзі близько 100 осіб, але до кінця тижня ситуація може змінитись. До Покровська їде нове обладнання та фахівці, що його встановлять. Мы их завезем на существующий флюорограф, они его отремонтируют. Соответственно, весь поток желающих или нуждающихся в этих снимках будут обслуживаться здесь. То есть это сразу где-то 200 человек заберется из очереди. Цей трудяга не працює з 7 жовтня, але кажуть, що поломка не критична. Його технологічний ремонт повинен зайняти декілька годин. Что-то с трубкой, ну мы ж не мастера, понимаете, как он просто у нас не делает снимки. Потім фахівці приступлять до монтажу нового рентгену та флюорографу. Зламаний апарат, що працював в амбулаторії номер 1, вже демонтовано. Усі роботи повинні завершити до кінця тижня. Моє предположення, да? У нас буде працювати рентген на второму етажі. Це буде вже новий. Новий. Флюорограф на першому етажі со двора новий. Флюорограф старий здесь. Так? І рентген на второму етажі, який працював. Вартість нового обладнання – 5 мільйонів 900 тисяч гривень. Ще 1 мільйон 300 витратять на ліки для ковідного відділення.